Вивченням античної цивілізації та культури всерйоз зайнялись учні школи гуманітарної праці. Розпочали свої дослідження з міст давньої Греції. У жовтні школярі відвідали Ольвію, подивились на розкопки давньогрецького міста і під враженням спільно з вихователями та викладачами вирішили організувати наукову конференцію, в рамках якої розповіли учням ШГТ про один день з життя Ольвіополіта. Діти сравнюють свою життя каждодневною з життю Ольвіополітів. Вони розуміють, що це основа всіх основ. Не було б греческой и римской цивилизации, не было бы и развития ни политического, ни государственного, ни бытового даже уровня развития в нашем государстве в частности. Під час конференції діти розкрили всі аспекти життя ольвіополітів. Учениця 9 класу Катерина дослідила освітній процес давньогрецького міста. Дівчину вразило, що навчатись могли виключно хлопці, а ось тогочасна освітня система була схожою з сучасною. Є всеобщее начальне образование, среднє и высшее, так же, как у ольвиополитов и у нас. Это общее. Они должны сразу учиться с 7 до 12 лет в начальной школе, дальше в грамматической школе до 15 лет, а с 15 до 18 они учились в гимнасиях. Владу в Ольвії та сучасну владу в Україні порівняла дев'ятикласниця Христина. Дівчина досліджувала, хто у давньому місті контролював порядок, як обирали головуючого, та чи було щось спільного з сучасним устроєм у нашій державі. Я не соблюдаю нічого общего, так как ольвиополитов была одна жизнь, одни исполнительные власти, одно государство, а у нас сейчас совсем другая. У нас, например, сейчас республика, а у ольвиополитов была монархия. У них исполнителями были архонты, или также исполнительная власть тоже была. Архонты – это были, они смотрители рынков, они наблюдали за порядком, и также, как ведет себя народ. Что стосується вірування, то жители Ольвії поклонялись всем давньогрецьким богам, приносили їм дари, будували храми на їхню честь та робили скульптури і пам'ятники. Древні ольвиополіти вірили во многих богов, вони поклонялись їм, і навіть деякі люди посвящали свою життя ізученню цих богів. Вони достатньо багато храмів строїли для поклонення Ахілу і Деметрі. Мабуть, кожна дівчинка цікавилась модними тенденціями та новинками у світі краси. Тому для свого дослідження Анна обрала саме модні віяння тогочасних жінок. Так як із жіночих нарядів у ольвійських дам був тільки хітон та модні новинки у давніх греків не з'являлись, дівчина розширила коло свого дослідження і дізналась, як ольвійські жінки проводили свої будні дні, які мали права та обов'язки. Для дівчинок в Греції не було школ. Вони залишались вдома і допомагали мамам. Вони нікуди не виходили. Если выходили, то это были только большие религиозные праздники или посещение каких-то массовых мероприятий. В Ольвии девочки вели жизнь затворниц. Они нередко очень появлялись на людях, и даже после замужества они редко выходили куда-то даже с мужем. Дослідження Ольвії – лише початок вивчення античної культури. Учні школи гуманітарної праці планують відвідати ще кілька міст давньої Греції та зробити детальний екскурс в історію. Дарина Дишкант, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».